Він лише ганьбить Хмельниччину. Так охарактеризували роботу голови облдержадміністрації Олександра Корнійчука громадські активісти Хмельницького майдану. Схожу оцінку губернатору Хмельниччини поставив і Комітет виборців України, який досліджує діяльність голів адміністрацій 24 областей. За цими даними, пан Корнійчук на 17-му місці. Справа була ще нічого, якби він піднявся з 19-го на 17-й, я розумію. Ну, оскільки він за перший квартал був на 15-му, а зараз на 17-му, то ми взагалі маємо шанс через квартал бути вже на 19-му, 20-му місці. І для Хмельницької області це абсолютно не личить. Незадовільно Олександр Корнійчук отримав за темпи енергомодернізації та вирішення екологічних проблем. За його керівництва Хмельниччина не стала привабливішою для інвесторів, вважають активісти. Натомість сам губернатор поліпшив свої статки. Ми були шоковані декларацією голови ОДА. При тому, що людина отримувала допомогу по безробіттю, вона ще вмудрялася купляти землю, брати в оренду її. Звідки такі статки? Ну, варто також було б запитатись, тому що якщо подивитися декларацію, і депутатства пана Корнійчука, там великих доходів не було. У декларації за 2015 рік пан Корнійчук показав доходи більше 57 тисяч гривень. І все це допомога по безробіттю. Готівку 100 тисяч доларів та 6 мільйонів гривень. А ще більше як 60 тисяч гривень на банківських рахунках. 17 земельних ділянок загальною площею 121 гектар, 41 об'єкт нерухомості, фірму «Заріччя» у власності. Дві іномарки, швейцарський годинник «Брегеза» за 160 тисяч гривень. У губернаторської дружини три автівки. Великий незавершений будинок та 3 мільйони гривень готівкою. Хмельницькі майданівці кажуть, що такі звершення Олександра Корнійчука були передбачувані. Ще до його призначення вони ж писали листа президенту з проханням не ставити Олександра Олександровича керівником області. Коли 28 квітня минулого року його як губернатора представив перший заступник глави адміністрації президента Віталій Ковальчук, громадськість у сесійну залу пустили лише після урочистостей. А від незручних питань активістів тоді Олександр Корнійчук втік через запасний вихід. Найближчими днями Хмельницький майдан відправить президенту та прем'єру листи з проханням його звільнити. Кого хочуть бачити на цьому місці, поки не кажуть.